Вітаю, 7.30. В ефірі «Я Поділля», випуск новин. Ми розповідаємо про події четверга, 12 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Відсьогодні припинено навчання в усіх закладах освіти – школах, професійно-технічних училищах та вишах Хмельниччини. Крім того, на карантин закрито всі дитячі садки, гуртки та спортивні секції області. Такі заходи на Хмельниччині запроваджені на обов'язкове виконання постанови Кабінету міністрів України від 11 березня 2020 року для запобігання поширенню коронавірусу в державі. За словами начальниці управління комунікації та зв'язків із громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інни Михайлової, сьогодні має відбутися брифінг голови Хмельницької облдержадміністрації Дмитра Габінета щодо заходів та обмежень, які діятимуть на території області протягом карантину. Нагадаю, він триватиме на території держави Хмельниччини попередньо до 3 квітня. Про що йтиметься на брифінгу, дивіться в нашому найближчому випуску новин о 13.30. А також стежте за оновленнями на нашому сайті та офіційних сторінках у соцмережах. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк розповідає, загиблих і травмованих немає, водії були з ознаками сп'яніння. Порушень правил дорожнього руху за ніч в обласному центрі патрульні зафіксували 67 випадків. Зі слів інспекторки, це телефонні розмови за кермом, проїзд перехрест на червоний сигнал світлофора, непристібнені ремені пасивної безпеки та невиконання вимог дорожніх знаків. На службу 102 в Хмельницькому впродовж ночі надійшло 62 виклики. Шестеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Це 4 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кг 950 грамів, найменша – 2,5 кг. У селі Гвардійське, що в Хмельницькому районі, після чистки каналізаційних труб місцевого водогону нечистоти злили просто посеред села. Про це Суспільному розповідає місцева жителька Валентина Пастернак. Жінка додає, чорну маслянисту масу злили у кількох метрах від водонапірної башти, з якої вода постачається на півсела. У ситуації розбиралася наша знімальна група. Сюжет кореспондентки Нелі Шпулак ви побачите о 8-й годині. Ми продовжуємо випуск. Микола Зозуля, керівник обласного відділення Всеукраїнської організації «Ветеранське братерство», 13 березня організовує концерт «Пісні народжені в АТО», де фронтових пісень співатимуть ветерани Хмельницької, Рівненської, Тернопільської та Івано-Франківської областей. Він разом з іншими волонтерами займається організацією дозвілля демобілізованих вояків та розв'язанням їхніх проблем. Одна з них, каже Микола Зозуля, набуття офіційного статусу учасника бойових дій бійцями добровольчих батальйонів. Він особисто своє посвідчення, каже, отримав нещодавно та додає, добровольці йшли на фронт не за пільгами і чимало цими пільгами не користуються й дотепер. У нас хлопці вон деякі навіть обласне не отримали є. Ми туди йшли не за тим. Я нічим не користався, навіть землю не брав, хоча можу. Їжу в бусику безплатно. Навесні 2014 року, після подій на Майдані, десятки і сотні чоловіків вирушили на фронт добровольцями, розповідає Микола Зозуля, на передовій із псевдобоксер. Чоловік каже, він та інші вояки добровольчих загонів після нетривалих навчань поїхали на схід без форми, без зброї, зібравши лише найнеобхідніше. Микола Зозуля розповідає, його рідні не вірили, що в Україні розпочалася справжня війна. Мама спочатку взагалі, як вона казала, хлопці грають в війну, улибалась цього всього. Коли я приїхав перший раз і там спілкувався з сусідами, там знайомими, кажу, починається війна, це чітко видно. Ми вже порозуміли, там з ПЗРК ці блокпости стояли. На що всі відповіли, яка війна, успокойся, це все ви собі придумали. На передовій я був в спортивних штанах Marlboro на початку, в берцах і в DPM-куртці. Зброю ми вже там, вже не йшли там. У нас не було ні зброї, ні їжі, ні форми, у нас не було нічого. Потихеньку якось воно так почало обростати, формуватись. Сюжет про Миколу Зозулю ви побачите пізніше, а чи не відмінять концерт у зв'язку з запровадженням профілактичних заходів, ми повідомимо в наших денних випусках новин. 24 із 96 учасників чемпіонату з рукопашного бою Державної прикордонної служби України сьогодні змагатимуться за призові місця. Начальник кафедри фізичної підготовки та особистої безпеки Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького полковник Андрій Мельніков розповідає, бійці змагалися в 8 вагових категоріях і в кожній визначатимуть переможців та призерів. Фінальні поєдинки розпочнуться о 10-й годині і, за словами Андрія Мельнікова, до півдня завершаться.
Голова спортивного комітету Держприкордонслужби України Микола Подоляк каже, на чемпіонат прибули переможці та призери змагань в своїх підрозділах. Серед них один заслужений майстер спорту, три майстри спорту міжнародного класу, п'ять майстрів спорту та шість кандидатів у майстри спорту. Пік фізпідготовки – це чемпіонат Державної прикордонної служби. Спортивні змагання для прикордонників, вони завжди є і будуть вагомі для того, щоб наші спортсмени, наші військовослужбовці були фізично підготовлені для виконання службових завдань. Після змагань з рукопашного бою в Національній академії імені Богдана Хмельницького мали змагатися гирьовики. Лейтенант Східного регіонального управління Держприкордонслужби, начальник фізичної підготовки та спорту Сумського прикордонного загону Дмитро Ліфінцев каже, їхня команда з п'яти чоловіків приїхала брати участь у змаганнях з гирьового спорту та сподівалася на призове командне місце. Досягнення є. Того року ми стали третіми на чемпіонаті Державної прикордонної служби. У мене є захищений кандидат майстри спорту з панкратіону. Змагання з гирьового спорту за попередньою інформацією перенесуть. Нагадаю, відомчий чемпіонат Держприкордонслужби України присвятили учасникам АТО і ООС. Голова спортивного комітету Держприкордонслужби України Микола Подоляк каже, так спортсмени-прикордонники вшановують пам'ять загиблих захисників державних кордонів. Ми віддаємо пам'ять нашим погибшим прикордонникам, які погибли, захищає наш рідний край, наш кордон. На цьому наш випуск завершено. За кілька секунд в ефірі «Я Поділля» продовжиться «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8-й годині.